Ініціатива по створенню Бойківського кола і асоціації, яка об'єднає селищні громади, сільські, міські громади цього унікального субрегіону разом із бізнесом, ця ініціатива виникла ще 2 роки назад. Я і селищний голова Вигоди, і Володимир Миронович Бега, селищний голова Славської ТЕМи, власне, втрьох підписали меморандум. Це ще був грудень 2018 року, але з того часу хвилі пішли, Бойківське коло розросталося. З того часу дуже багато зроблено, якраз в першу чергу на теренах Славської об'єднаної громади, яка почала від свого майбутнього курорту будувати такі променади, тобто шляхи, закладати проєктну документацію на Хащоване, на Закарпаття, до наших друзів. І навіть на Івано-Франківщину до нашого колеги, до Ярослава Наума, коло розростається. І завдання наше сьогодні – об'єднати зусилля так само, щоб точки росту були не тільки в Славську, щоб вони були в Долині, щоб вони були в Блехові, у Витвиці, у Вигоді і так далі. У нас є потенціал дуже серйозний. Значить, виконавчий директор, який зараз ми сьогодні обрали, має завдання в плані роботи розробити технічне завдання на проєктування, розробку концепції трамваю від долини, не з Вигоди, в Вигоді теж буде зупинка, до Вишкова і до Верхньої Рожанки. І це цілком можливо при сучасних технологіях, при сучасних підходах. Тобто ми можемо мати станцію базування в долині, а долина – це вузловий шлях, ви знаєте, вузол залізничний. І приїжджають туристи поїздом, випили кави собі на вокзалі, почекали на трамвай, і цей трамвай поїхав через Вигоду, через Вишків, аж на Верхню Рожанку. І це цілком реальний план. Більше того, Андрій Бойко, представник Закарпаття, великого курорту Іски, сьогодні сказав, до речі, досить слушно, каже, давайте вже розробляти тоді концепцію з Верхньої Рожанки на Закарпаття, щоб це було коло, справжнє коло. Тому сьогодні ми чуємо про амбітні плани. Це не буде завтра, це не буде в 2021 році, але ми сьогодні закладаємо досить міцну основу і платформу для подальшої роботи. І, власне, ця асоціація, яка почалася з 3 громад – Вигода, Долина і Славське, вона і 3 бізнесів – це Уніплит, який володіє вузькою колією, це курорт Іски, і це компанія «Галнафтогаз», а точніше її дочірна компанія «Рожанка Парк», які готові інвестувати в розвиток цієї асоціації і роботою над плануванням і впровадженням цих планів. Асоціація створена з метою розвитку туризму та економіки субрегіону, до складу якої входить Івано-Франківська, Львівська, Закарпатська область, то основним завданням є це ефективна співпраця влади, бізнесу та громади. І від цієї ефективної співпраці, я думаю, виграються і великий бізнес, і малий, і будь-хто, тому що будуть створені нові робочі місця, буде відновлена і розвинена туристична інфраструктура. Ми плануємо, перш за все, брати участь у тих робочих програмах, у заходах, які є на даний час, які стосуються не тільки туризму, економіки, участь у робочих групах, у проєкті «Проміс», скажімо, який зараз розробляє стратегію розвитку субрегіону даного. Тобто ми хочемо активно включитися в розробку цього всього, і щоб це в подальшому дало результат ефективний. В основу того нашого асоціації лягла ідея Бойківського або Малого Карпатського кола, яке з'єднає наші 3 карпатських області. Ми відновлюємо старі історичні дороги. Нагадаю, що довжина його по всім 3 областям буде складати більше 100 кілометрів. Частина проєкту ми вже почали реалізовувати в себе. Це зі Славська в сторону Закарпаття через село Хащування і зі Славська через Рожанку на Франківську сторону Синичева. І відповідно, в першу чергу має бути реалізована проєктні дорожні інфраструктури, що дасть змогу бути нам ближчими по старим історичним дорогам.
Ні, ми вже якби рухаємося приблизно, можна сказати, 2 роки, десь чи рік, чи 2 тому ми вже тут зустрічалися, і тут була народжена ідея про Бойківське коло, яке свого часу трансформувалося, якщо ви вже чули, в таку ініціативу «Мале Карпатське коло», будівництво доріг, і вже цього року в Львівській області вже будується дорога Славсько-Вигода, яка йде сюди на Франківщину, на Сенечів, і Славсько-Хащуване, Пилипець, яка так само в ці дні робиться вже ремонт дороги. Ми сподіваємося, що ті, хто проживає у нас в Славську, зможе відвідати долину, Вигоду, відвідати музей, карпатський трамвайчик. Тобто буде цікаво бути не тільки в Славську, а поїхати сюди. І так само ми бачимо, що звідси люди, які сюди приїхали відпочивати, можуть заїхати до Славська на курорт, покататися на лижах чи там літом провести там зелений туризм. Все починається від бажання, від думки, від цілі. Колись ми сіли з Володимиром і ще з одним Володимиром, подумали, загадали, а чому б це не робити. Європа це робить, ми рухаємося в Європу, турист теж хоче жити по-європейськи. І тому громадська думка, вона насправді це побажання клієнта. Надіємося на те, що до нас долучиться і державна структура, приватні підприємства, і ми будемо розвивати наш туристичний прекрасний край, який заслуговує на те, щоб нас відвідували якомога більше туристів. Наплив туристів би був набагато більше, якщо б була прекрасно зроблена інфраструктура. Над чим ми зараз і працюємо? Це, щоб всі наші люди мали змогу насолоджуватися нашим прекрасним колоритом і нашою культурою і карпатським краєм.